Питання головного новорічного атрибуту святкової ялинки завжди турбувало суспільство і особливо загострювалося перед Новим роком. Що обрати? Штучні ялинки виготовляють з пластику, який довго розкладається і шкодить екології. А живі шкода рубати. Про альтернативні варіанти розповів Олександр Геревич, директор Закарпатського обласного еколого-натуралістичного центру учнівської молоді. Вона може бути живою, якщо спеціально для цього вирощена. Якщо ви хочете в приміщення занести, то в цій кадуці, але недовго тримати, щоб вона все-таки до температури, до тієї не звик. Винести, з часом, коли вона вже набере таких розмірів, що в кадуці не поміщається, висадити. Це, звичайно, хороший варіант. Аромат ялинки є однією з головних переваг живої. Олександр Геревич наводить ще один приклад, як забезпечити приємний аромат новорічного дерева, при цьому не рубаючи його. Ясна річ, що можна так комбінувати, взяти штучну ялиночку, але поряд гілочку, щоб був запах і так далі. Ну, гілочку брати не в лісі і обривати ялинку, а йти на ті місця, де пілорами і так далі, де їх обробляють, де викидають їх як непотріб. І звідти взяти, щоб був запах ялинки. Сергій вже 8-й рік продає штучні ялинки, розповідає, надає перевагу штучним. З двох причин – екологія та практичність. Придбавши одного разу таку, не треба щороку рубати дерево. Ціни на штучні ялинки починаються від 300 гривень і можуть сягати з 7 тисяч. При правильному догляді такі ялинки прикрашатимуть оселю багато років. По якості вони абсолютно у самого, вже 6-й рік така сама ялинка штучна, і якби вигляд вони не втрачають, і головне правильно зберігати, щоб вони порох не набирали, тому що вони так стоять некрасиві. Поліетиленовий пакет і не класти їх десь в таке місце, де там дуже спекотно, щоб і вони не плавились. Бо вони тоді можуть прим'ятися, якщо такі більш пишні. Олександра продає живі ялинки, привезені з Чехії та Данії. Середня ціна на такі залежить від розміру – від 500 до 3 тисяч гривень. З Чехії трошки колючіші, але вони більше пахнуть, від них такий сильний запах. А з Данії вони отакі трошечки, вони м'якші. І вони довше стоять. Юрій купує 3 ялинки для себе, родичів та на роботу. Перевагу надає живим. Це ситуативно, це запах, це... Я розумію, що тенденція до того, щоб не вирізати ялинки, але справа в тому, що є люди, які вирощують спеціальні ялинки для того, щоб це свято було. Так що поки що це так нормально, я вважаю. Одним із головних плюсів у Жгороці називають запах живої ялинки. Ну, тому що кожен рік ми таку ялочку покупаємо, щоб був свіжий запах в хаті. І іскусственна вона теж, але то іскусственна. Живу купили, тому що запах чувствується якось більш святково вдома, коли жива ялинка. Закарпатський обласний еколого-натуралістичний центр учнівської молоді має ініціативу, яка допоможе зберегти довкілля. Ми рекомендуємо і з цього року запускаємо таку програму, акцію «Діти, дерева, довкілля», де передбачається такий нюанс, щоб в кожному освітньому закладі, або на території, якщо є можливість, або поруч біля нього особливо була висаджена, посаджена ялинка, ялиця або різнові туї, який на Новий рік, на Різдвяні свята можна прибирати. Навколо неї можна організовувати різні масово такі виховні заходи з дітками і так далі. Продаж ялинок без ліцензії передбачає адміністративну відповідальність. Дотримання легальності продажу контролюється патрульною поліцією. Коли екіпаж під час патрулювання виявляє продаж ялинок без ліцензії, відповідно, поліцейський складає протокол за статтею 160 Кодексу України про адміністративні правопорушення і направляє даний протокол на рішення суду. Також торгівля в невстановлених місцях передбачає адмінвідповідальність. За грудень було виявлено один такий випадок. Відповідальність за статтею 160 передбачена у вигляді штрафу від 17 до 119 гривень або конфіскація продукції. Відповідно до розпорядження міського голови, 14 грудня були визначені місця для продажу ялинок в Ужгороді. Це Боздуський парк напроти Дастору та Епіцентру та інші локації. Ялинки можна придбати за ціною від 300 гривень до кількох тисяч. Продавати їх будуть до кінця місяця.